З народом і без політики. Саме так працюватиме нещодавно створена Духовна Рада у Хмельницькому, в яку об'єдналися майже 20 різних християнських конфесій. Щоправда, працювати в одному напрямку розпочали вже давно, з початком Революції Гідності та АТО. Капелани різних церков постійно їздять на Схід. Якщо ми знімемо цю духовну проблему там, тобто ми донесемо Бога, ми будемо поруч з ними, буде набагато менше праці тут в нас. В Хмельницькому, в Тернополі, в Києві, де інде з реабілітацією військових. Однак капеланів не вистачає. Допомогти священнослужителям їх готувати має намір Академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Ми не будемо готувати, наприклад, капеланів певної течії, але є загальні предмети, такі загальні речі, які вони мають розуміти, військова медицина, психологія і так далі. І ми можемо спільно готувати капеланів, проводити, наприклад, спочатку навчальні семінари, курси. Потім, можливо, це виліться в конкретний факультет навіть для того, щоб їх готувати на такому рівні вишу. Ще один напрямок роботи – просвітництво серед молоді. Для цього представники ради готові йти у школи та виші, щоправда, лише у тому випадку, коли батьки та діти самі цього захочуть. Мислячі батьки залюбки віддають своїх дітей в ті школи, в ті гуртки, в те середовище, де буде не просто надаватися знання, а буде надаватися духовна складова. Без прив'язки до якоїсь конфесії, а загальні біблійні християнські цінності. Найближчим часом представники 18 християнських конфесій разом відсвяткують День міста та День подяки. Та вочевидь, цей захід відбудеться без священників Московського патріархату. Вони і досі не виявили бажання співпрацювати з Духовною Радою. Однак, якщо представники цієї церкви все ж захочуть стати частиною великої конфесійної общини, їм ніхто не перечитиме. Ну, якщо хтось на Шагаля Балова, це українська традиція, але ну, бігати за всіми також, знаєте. Будь ласка, двері відкриті, приходьте. Надія Драганчук, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.